З 1 грудня поточного року в Україні зросте прожитковий мінімум. Узагальнений його показник складатиме 2589 гривень, але є різниця в залежності від соціальної і демографічної складової. Прожитковий мінімум у нас завжди в країні змінюється протягом року декілька разів. У 2022 році прожитковий мінімум вже змінювався два рази, станом на 1 липня і станом на 1 грудня цього року. Ці процеси всі відбуваються автоматично, без звернення громадян. Так, прожитковий мінімум зросте на 81 гривню. Він складатиме. Для дітей віком до 6 років – 2272 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років – 2833. Для працездатних осіб – 2684 гривні. Для осіб, які втратили працездатність – 2093. Підвищення прожиткового мінімуму, звичайно, вплине на розмір державних соціальних допомог. Будуть відбуватись перерахунки таких основних видів допомог, як допомога по вагітності і пологам, допомога на дітей, які знаходяться під опікою, допомога на діток, які мають інвалідність, та хворих діток, яким не встановлена інвалідність. Дітей з інвалідністю у Хуській громаді наразі 1200 осіб. Також зміна прожиткового мінімуму повпливає на виплати аліментів. Мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може становити менше як 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Також з грудня 2022 року для дітей віком до 6 років ця сума складе 1136 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років – 1416 гривень 50 копійок. Будуть переглянуті розміри такої допомоги, як тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, хоч це і невеликі розміри допомог, але там також відбувається підвищення. Громадяни, які отримують соціальні виплати, вже отримали їх з урахуванням підвищення. Оскільки нарахування у нас завжди відбувається завчасно, тобто ми вже перерахунок всіх видів державних соціальних допомог на грудень місяць, які ми заказуємо кошти, ми вже перерахували відповідно до нових встановлених прожиткових мінімумів. Звертатись до управління за перерахунками або за якимись іншими там зверненнями немає потреби. Крім того, зміни торкнуться і пенсійних виплат. Максимальний розмір пенсії – це 20 930 гривень. Пенсія не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіка 35 років, а у жінок 30 років страхового стажу дорівнює розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а це 2093 гривні.